Кін – це пухнастий невеликого розміру песик, що своїм зовнішнім виглядом нагадує пекінеса. Представники цієї породи – справжні енерджайзери. Вони веселі і рухливі, люблять бігати і стрибати. Цуцики породи хін – віддані і вірні друзі. Дуже кмітливі і ласкаві. До незнайомих людей агресію не виявляють, але бувають стриманими і настороженими. Ці тваринки дуже люблять дітей і з задоволенням беруть участь в їхніх іграх. Котів не ображають, а ось собак побільше можуть побоюватися.